Максиму Добілевичу з Рави Руської 10 років. У шахи грає 4 роки. Участь у турнірі коментує так. Першу партію я грав з дуже сильним, його прізвище Білич. Я мав нічийну позицію, навіть виграв, але я в кінці той помилився і програв. Такі змагання у Чорткові, за словами співорганізатора турніру Ірини Мульки, проводять вперше. Насичена програма, кожного дня 3 партії. Переможці будуть перші з 1 по 15 місце, хто зиме, також серед ветеранів, серед мешканців Чорткова, тому що саме він Чорткові проводиться, серед дітей і серед інвалідів, людей з обмеженими можливостями, також серед дівчат і серед жінок. Я думаю, 28 призів серед 68 учасників. Завершальний етап змагань 14 липня, повідомила Ірина Мулька. Тарас Бурак, Ганна Василенко, Василь Веселовський. Новини.